Першу зелену кімнату для роботи з дітьми та підлітками відкрили у Вільнянську Запорізької області. Там правоохоронці та психологи працюватимуть із тими, хто пережив насильство або став свідком злочину. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу ювенальної превенції Нацполіції області Ольга Зінченко. За її словами, в зеленій кімнаті працюватимуть з дітьми та підлітками із Запоріжжя та прифронтових громад області. Анатомічні ляльки мають відмінності чоловіків і жінок, і це надасть змогу коректно запитувати у дітей про правопорушення, яке було скоєно. Також тут є розмальовки, олівці, є такий пісок, який надає можливість також дитині трошки більше розслабитися і проговорити питання, яке сталося. Зелена кімната – це два суміжних приміщення. В одному психолог працює з дитиною, а в іншій працівник поліції веде спостереження за її поведінкою, каже адвокатка Антоніна Шостак. Слідча дія буде проводитися тут, тобто фіксування буде йти через ноутбук, слідчий буде задавати питання психологу. Все це буде фіксуватися, надавати суду, то ми можемо у подальшому це використати як доказову базу для того, щоб у подальшому дитина не приходила до суду, не отримувала новий стрес від її опитування. Ольга Зінченко розповідає, за цей рік правоохоронці зареєстрували 372 випадки домашнього насильства над дітьми у Запорізькій області. За словами поліцейської, найчастіше вони потерпають від психологічного насильства. Ще дві зелені кімнати правоохоронці планують відкрити у Запоріжжі у січні наступного року.